Ви дивитеся «Суспільне Дніпро». Підписуйтеся на «Суспільне Дніпро» у соцмережах. У Кривому Розі поховали двох чоловіків, які загинули від ракетного удару. Віктору Толстову було 23 роки, Данило Корнілову – 21. Перший в Україні центр ветеранського розвитку в Дніпрі. Ветеранам надаватимуть юридичну, освітню та психологічну допомоги. Перевірять більше 91 тисячі гектарів лісу. На Дніпропетровщині триває лісовпорядкування. Є царство, і сила, і слава навіки. Амінь. Віктору Толстову було 23 роки. У ніч на 13 червня він пішов на роботу в нічну зміну на склад бутильованої води. Туди ж о пів на четверту ранку влучила російська ракета. Хлопець помер на місці. Це був дуже добрий чоловік, який строїв доми на благодійність, який фасував пакети, коли ми їх відправляли до окуповані місця. Це дитина, яка не знала, що таке алкоголь, що таке куріння. Його вбила російська нечисть, ця агресія, яка прийшла на нашу, в нашу державу. Вітя, він був віруючою дитиною, він ходив до церкви, ми разом молилися. Валентина – сусідка Віктора. Каже, він прожив в цьому будинку все своє життя. Жінка пам'ятає його ще підлітком. Добрий, відзивчивий. Ніколи не, ну, нічого поганого за нього взагалі не можна сказати. Наскільки добра, хороша людина. Вони робили тут на базі бутилірована, відгружали на Херсон воду. І таке оце случилося. У Кривому Розі також попрощалися із Данилом Корніловим, який загинув на тому ж складі з водою. Юнак навчався на четвертому курсі Державного університету економіки і технологій. Претендував на диплом з відзнакою, каже ректор закладу. Хлопцю був 21 рік. В нього залишилась жінка та однорічний син. Він почав свій перший курс з того, що він прийняв участь у Всеукраїнській олімпіаді з історії. Хоча вчився на бухобліку і виказав дуже системні знання, він вразив тоді професорів, мав завтра захищати дипломну роботу. Вчора спілкувався з професором, який вів його як дипломника, і мені дуже довго доводилось пояснювати йому, що сталося таке, тому що він не вірив, він тільки спілкувався з ними, писав звіт по його роботі. Володимир – друг Данила. Як дізнався, що ракета влучила в підприємство, де працював Данил, одразу поїхав туди в надії, що його дістануть живим. Зателефонував друг. Йому, кстати, теж потрібно було виходити в ту зміну на те ж підприємство, але йому так трошки підвертило, що він не вийшов. Ну і був шокований, звісно. Пішли до того підприємства, чекали. Ну, може, хтось вийде. З самого дитинства ще знаю. Так дружили, гуляли в одній компанії, навчалися в одній школі. Дуже щирий був, добрий. 13 червня РФ вбила 11 жителів Кривого Рогу. Ще один чоловік помер наступного дня в лікарні від отриманих травм. П'ятьох з них ракета застала вдома, в ліжку, решту – на роботі. Станом на ранок 15 червня кількість поранених внаслідок ракетної атаки по Кривому Рогу зросла до 40. Повідомив керівник Ради оборони Кривого Рогу Олександр Вілкул. Наразі у лікарнях міста перебуває 9 людей. Всі в тяжкому стані. Один поранений у вкрай тяжкому. Тетяна Гринберг, Микола Домашов, Суспільне новини, Кривий Ріг. У ніч на 15 червня війська РФ вдарили ракетами по двох промислових підприємствах Кривого Рогу, повідомив начальник обласної військової адміністрації Сергій Лисак. Поранено 38-річного чоловіка. Він госпіталізований у стані середньої тяжкості. На підприємствах виникли пожежі, які загасили рятувальники. Унаслідок обстрілу пошкоджено виробничі споруди, побиті газопроводи, зруйновано шиномонтаж та автобус. Ще одну російську ракету збили сили ППО. Її уламки пошкодили авто. За інформацією керівника Ради оборони Кривого Рогу Олександра Вілкула, місто атакували крилатими ракетами, ймовірно, Х-101 або Х-555. Також у ніч на 15 червня військові ПК «Схід» збили на Дніпропетровщині 7 ударних дронів.
Анатолій Корнієнко – ветеран АТО. Його син загинув на війні в 2014 році, тож після цього Анатолій також пішов захищати Україну. Воював в Станиці Луганській та на інших напрямках. Отримав контузію та міновибухове поранення. Демобілізувався в 2019-му і зараз займається волонтерством. Каже, після повернення додому у бійців виникають складнощі з оформленням документів, пільг. Є проблеми зі здоров'ям та психологічним станом. Это страшная проблема. Психология. Я думаю, что надо готовить психологов для того, чтобы они, медичних каких-то представников, які б розуміли психологію, які б помогали їм. Ну, це все государственна програма. Так, ветеранський сам рух це не осилить. Для цього при університеті митної справи та фінансів відкрили центр ветеранського розвитку. На стіні встановили меморіальну дошку на честь загиблого воїна – майора Андрія Николайчука. У лютому 2022 року він добровільно став на захист України, а у вересні загинув у бою на Харківщині. Йому було 32 роки. Мама Андрія каже, він з дитинства мріяв стати військовим. Сегодня, как раз сегодня, 270-й день, как его нет. Вот сегодня война идет, 476-й день, а он умер на 206-й день. Вот как раз сегодня, получается, до сих пор, ну нет у меня такой-то веры, знаете, что вот погиб. Я стараюсь думать, что он там живу, где-то в небесах, и разговариваю с ним. Пріоритетний напрямок центру – навчання та просування ветеранського підприємництва задля реінтеграції у цивільне життя. Також у серпні в закладі запрацює помічник ветерана – проєкт про надання ветеранам юридичної, освітньої та психологічної допомоги. Помічник повністю супроводжуватиме ветерана та допомагатиме з оформленням документів, пільг тощо. Їм потрібно дуже багато речей. Перш за все, це, звісно, здоров'я, ментальне і фізичне. Але після цього потрібно надати людині можливість отримати цивільну спеціальність. Саме для цього ми відкриваємо сьогодні тут цей центр. І вже сьогодні запрацює група, яка буде навчатися ветеранському підприємництву. Окрім Дніпропетровщини, центр ветеранського розвитку запрацює ще у трьох областях України – Вінницькій, Львівській та Миколаївській. Анастасія Плющова, Ангеліна Машенцева, Євген Шпак, Суспільне новини, Дніпро. Деревам на цій ділянці вже 60 років, каже директор Петриківського лісового господарства Іван Яловий. Аби визначити стан всіх дерев та чи вражені вони шкідниками, для цього на Дніпропетровщині триває лісовпорядкування. За словами науковця Петра Логінського, зараз на перевіреній ділянці не потрібно проводити ніяких заходів. Я дивлюся на стан, на сатінь. Ну, проєктую прохідні, якщо повнота велика, вибірковість санітарні, якщо сухостої. Ну, я тут задовільний стан, тут такого нічого немає. Повнота поки що нормальна, відсталих у рості дерев немає, сухостої немає, захворювань теж немає. Лісовпорядкування проводять кожні 10 років. Аби отримати інформацію про стан лісового масиву, виділяють окрему територію, де має бути не менше 200 дерев. Зараз фахівці обстежили 0,6 гектар, порахували дерева, виміряли їх діаметр та висоту. Можу сказати, що в цьому лісі, де ми стоїмо, що поза моєю спиною, ми тут проводили прохідну рубку, і ми точно бачимо, що ліс є, ніде він не дівся, що лісники його зберігають. Є ділянки лісу, де були галявини. І ми зараз можемо проїхати і побачити хвойні насадження уже в мій зріст і вище. Лісопорядкування важливе, каже Іван Яловий. Завдяки отриманій інформації дослідники надають лісництвам плани проведення рубки чи висадки дерев або створення протипожежних смуг. У 2009 році згоріли 60 гектарів лісу, після чого залишки дерев зрубали і потім висадили нові. Це вже можете бачити, ліс піднімається краще. Доповнення проводимо 30-40 років. Щоб був таке ліс, це повинно пройти 30-40 років. Лісники кожної осені проводять інвентаризацію, перевіряють стан дерев, які з них прижилися. В разі нестачі проводять доповнення лісових культур. Вони різновозрастні, да, тому що ми відпад іде по-любому, і тому ми вимушені кожен рік проводити доповнення лісових культур. На протязі літа проводиться догляд за лісовими культурами. Це трактор з дисками по міжрядях, убирає бур'яни, щоб в сосні було сонце, краще вона росла. Зараз всихання дерев на перевіреній ділянці мінімальне, але через 10-20 років цей процес стане інтенсивним через вік дерев, каже Іван Яловий. Антон Сіренко, Олексій Коренєв, Суспільне новини, Дніпро.
Своєї черги біля кабінету чекає пані Лідія. Жінка рік тому переїхала до Дніпра з Бахмута. Зараз тут проходить лікування. Отримала травми під час обстрілу медзакладу в Дніпрі 26 травня. Тоді російські війська поцілили ракетою в будівлю лікарні та ветклініку. Внаслідок обстрілу загинули четверо людей. Під час ракетного удару в медзакладі Лілія була разом з сином. Ми прийшли до психіатра з сином. Син відкриває кабінет, посмотрел, там посетитель, говорит, посетитель. Ну и мы присели. Присели вот так рядышком минуту или полторы, ну от силы две просидели, как шарахнется, как бабахнет. Я думала, что я ослепла, понимаете, ничего не видно, 5 сантиметрів, навіть от руку не видно було. Жінка згадує, тоді разом з сином відразу поїхала додому. Наслідки відчула пізніше. У сина психічне розстройство. І я, щоб він не віддав все, що далі відбувається, ми одразу поїхали додому. От як стояли, всі, ну, пиль стряхнули, але воно ж не витряхується, тому що з таким, ну, взривом воно прямо ж все влипло. Мені тяжело сосредотачиваться. У мене, ну, оглохло на праве ухо, оглохло. І от ці от постійно болі головні і от це от шум. Наразі жінка отримує лікування у Бахмутській лікарні. В своєму районі в лікарню ходиш, а вони тебе відфутболюють. З направленнями сильно такий напряг, як говориться. А тут прекрасно. Я просто щаслива, чесно. Ось так приходиш, і приходиш не то, що лечитися, а і віддихати душу, чесно. Лікарі структурного підрозділу Бахмутської багатопрофільної лікарні інтенсивного лікування почали приймати пацієнтів в Дніпрі на початку червня. В травні тут розпочали ремонт приміщення, облаштували кабінети, більшість обладнання вивезли з Бахмута. Це наша лабораторна кімната, більша частина обладнання була вивезена з Бахмута, а за потреби було придбано нове обладнання. Здесь роблять аналіз крові, клінічний аналіз крові, біохімічний аналіз крові, мікроскопію мазка та, ну, інше дослідження всі лабораторні. В лікарні приймає евакуйований медперсонал з Бахмута. 46 фахівців. Консультування, лікування, спостереження та діагностика в амбулаторних умовах, ведення вагітності в амбулаторних умовах, стоматологічна допомога в амбулаторних умовах дорослим та дітям та надання реабілітаційної допомоги дорослим та дітям теж в амбулаторних умовах. Ведеться за основними напрямками – це консультація лікарів. У нас приймають терапевт, невропатолог, гастроентеролог, ендокринолог, стоматолог. Повністю нове обладнання придбали в стоматологічний кабінет. Тут приймають близько 8 людей на день. Ми надаємо допомогу дитячому населенню та дорослому населенню. Лікуємо, удаляємо зуби. Ми тісно співпрацюємо з хабами міста Бахмут і надаємо консультативну допомогу мешканцям громади та надаємо гуманітарну допомогу за потреби, тобто видача медикаментів, видача виробів медичного призначення, таких як глюкометри, тест-смужки, ну, та багато іншого. От, за потреби в нас працює регістратура, люди записуються на прийом до лікаря та за потреби звертаються. Пацієнтів приймають з 8 до 20 щодня, без вихідних. Анастасія Галасюк, Олександр Буряк, Суспільне новини, Донбас.
Ви дивитеся «Суспільне Дніпро». Підписуйтеся на «Суспільне Дніпро» у соцмережах.